У районі проведення операції об'єднаних сил активно відбуваються тренування та підготовка особового складу різних спеціальностей та родів військ. Армійська авіація, окрім виконання покладених на неї завдань за призначенням у Донецькій та Луганській областях, також постійно вдосконалює свою готовність до можливої ескалації ситуації з боку ворога. Так, офіцери груп бойового управління з оперативно-тактичних угруповань «Північ» та «Схід» тренувались наводити військово-транспортний вертоліт Мі-8 на умовного противника, а саме, знищували з повітря ворожу піхоту, легкоброньовану техніку та танки.